9 євро 80 центів за квадратний метр. Сенат Берліна обмежив ціни на оренду житла у столиці і заборонив підвищувати їх протягом 5 років. Про законопроект, який викликав багато суперечок, розкаже Тетяна Логунова. Революція на ринку орендованого житла чи спроба регулювати ціни в ручному режимі? Сенат Берліна ухвалив законопроект, який одні називають революційним кроком, а інші вважають небезпечним експериментом. Коаліція, до якої належать соціал-демократи, ліві та зелені, узгодила мораторій на підвищення цін на оренду житла. Діятиме він протягом 5 років і поширюватиметься на всю нерухомість, збудовану до 2014-го. Це значний крок уперед. Берлінці та берлінки, які винаймають нерухомість, тепер зможуть трохи перепочити. А ми використаємо цю 5-річну паузу для того, щоб звести нове, необхідне містові житло. Законопроект передбачає і граничну вартість орендованого помешкання. За квадратний метр власник відтепер зможе просити щонайбільше 9 євро 80 центів. Наші теперішні дії – це, звісно, втручання в ринкову економіку. Ми заходимо на нову юридичну територію. Але водночас не кожне таке втручання і регулювання цін автоматично означає побудову планової економіки, що нам уже закидають. Взяти під контроль ціни на оренду житла вимагали від політиків жителі німецької столиці. Влітку в Берліні пройшли масові акції протесту орендарів, розлючених постійним зростанням цін. Лунали навіть заклики провести відчуження житлового фонду. Тобто змусити фірми, у власності яких понад 3 тисячі квартир, продати нерухомість муніципальній владі, щоб далі вона здавала людям помешкання за доступними цінами. Тепер, після ухвалення законопроекту, розлючені вже самі власники нерухомості. Вони попереджають, ініціативи Сенату можуть призвести до занепаду житлового фонду міста. Ринок нерухомості втратить привабливість для інвесторів, а орендодавцям бракуватиме коштів на ремонт і модернізацію помешкань. Очікується, що законопроект набуде чинності наступного року, відразу після затвердження в Палаті депутатів Берліна. Якщо, звісно, його не оскаржать у судах. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер».